На фронті загострення на всіх напрямках. У війську знову втрати. Deutsche Bahn нам допоможе. Укрзалізницю віддають в управління німецькому оператору. Небезпечний вірус шириться світом. Українські медики скликають екстрений брифінг. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Українського бійця поранено на сході країни вже сьогодні. Це сталося під час обстрілу опитного неподалік окупованого Донецька. Там російські найманці вели вогонь зі стрілецької зброї. Напередодні від кулі ворожого снайпера загинув 22-річний боєць Микола Сорочук. Хлопець родом із села Лище Волинської області. За рік після закінчення школи пішов добровольцем на фронт. Служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді ЗСУ. Загалом бойовики 6 разів порушували режим припинення вогню. З мінометів били по Водяному та Лебединському на півдні Донеччини. Також стріляв ворожий снайпер. Останніми днями найбільш напружена ситуація на Луганському напрямку. На одній із ділянок фронту побував наш кореспондент Руслан Сміщук. Спершу своєю машиною, а потім армійською вантажівкою. Зараз на Донбасі після низки морозів та відлих місцеві дороги перетворилися на суцільний жах. І добратися до передових позицій можна лише ось так, на військовій техніці. Потім ще пересадка вже в іншу машину, більш прохідну. Передова під окупованим Первомайськом зустрічає свіжими вирвами та новими слідами ворожої шрапнелі. Противник веде вогонь з мінометів по позиціях наших в районі Оріхове, Новотошківки, Новотошківське. Противник стріляє з жилих вулиць Голубівського, Донецького. Веде обстріл з мінометів 120-х, 80-го калібра. Артилерія, теж важкобоя, 152-й калібр прилітав в районі Оріхове. Військові розповідають, вже більше тижня тут триває ескалація бойових дій. Крім того, наші фіксують велику кількість ворожої техніки. Техніку слышно, але поки що не працювала в ближайшее время. Техніки у них там багато. Слышно, і танки працюють, прогріваються, і бехи. Все у них там є. Крім цих позицій, під вогнем бойовиків тут чимала ділянка фронту. Видні і дальні розриви, коли вони ребят обстрілюють. Це може бути і днем, і ночі, і вечором, і утром. Не має значення. От зараз періодично ми чуємо поодинокі вибухи та кулеметні черги, але здається, що військові на це уваги не звертають. Тут така ситуація називається просто тишею. Іноді намагаються пройти поближе, ну, вовремя замечаємо, пресікаємо їхні движення. Вони бувають от за півтора часа, можуть 3-4 рази намагатися пролізти. Зараз це найгарячіша зона на Східному фронті. За останній тиждень по цих позиціях бойовиками випущено мін та снарядів більше, аніж за останні кілька місяців. З Луганської області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». У лікарні Дніпра померла 17-річна дівчина, яка напередодні постраждала від вибуху петард. Її непритомно доставили до лікарні імені Мечникова. 21 січня медики виявили у потерпілої численні осколки у голові. Хірурги чекали на стабілізацію її стану, аби витягти металеві осколки. Дівчина перебувала у комі на апараті штучної вентиляції легень. Лише за одну ніч їй перелили 4 літри компонентів крові. Однак отримана травма виявилася несумісною з життям. Сьогодні о 9 ранку серце потерпілої зупинилося. Нагадаємо, трагедія сталася у квартирі однієї з багатоповерхівок. 31-річний чоловік вирішив зробити вибухівку з петард. Раптом пролунав вибух, йому відірвало пів руки. Жертвою експерименту стала 17-річна дівчина. У поліції відкрили кримінальне провадження за необережне поводження зі зброєю. Українську залізницю німецьким менеджерам уряд хоче віддати державну компанію в управління національному оператору залізниць Німеччини Deutsche Bahn терміном на 10 років. Про це на Всесвітньому економічному форумі в Давосі заявив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. За його словами, сторони вже підписали попередній меморандум. Ми хочемо віддати німцям на 10 років в управління залізну дорогу. Ми пов'язуємо з цим рішенням, з цим дуже важливим рішенням, не лише долю цієї інфраструктурної одиниці.
Про деталі ще потрібно домовлятися, звичайно, офіційні документи, що мають бути підписаними, але політичне рішення щодо цього вже ухвалено. Напередодні на полях економічного форуму виступив президент Володимир Зеленський. Програма глави держави була насиченою. Усі деталі знає Ірина Іванова. Український день у Давосі. Із візитом на найважливішому економічному форумі світу побував Володимир Зеленський. Програма президента була розрахована на один день, тож встигнути треба було чимало. Після двосторонніх зустрічей із очільницею Швейцарії Сімонеттою Самаругою та прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте, Зеленський поспілкувався з директором-розпорядником Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою. Вона назвала зустріч конструктивною та привітала з прогресом в українських реформах. Ми говорили з президентом Зеленським про поступ у реформах юридичної системи, а також про необхідність завершити початі справи, щоб мати змогу представити програму МВФ нашим директорам. Хочу подякувати вам та вашій команді за рішучість, з якою ви ведете країну вибраним курсом. Особливу увагу світові медіа присвятили виступу Зеленського на головному майданчику форуму зі спеціальною промовою. У ній президент говорив насамперед про економічну привабливість нашої країни та анонсував нові програми для інвесторів – інвестиційна няня і податкові канікули. Зеленський запевнив, держава готова максимально сприяти вітчизняним і закордонним інвесторам. У нас є все, щоб стати успішною країною. Сприятливі кліматичні умови, вигідне, дуже географічне розташування, невичерпаний аграрний та індустріальний потенціал і наш найцінніший український ресурс, неймовірно креативні і дуже талановиті люди, що входять в топ-50 за рейтингом Human Capital Index. У нас немає тільки, поки що, немає тільки двох речей. Немає іншого варіанту, аніж бути успішними. Це перше. І немає достатнього інвестування. Ми пропонуємо всім, стати акціонерами успіху нової України. У Давосі також працює український дім, який став майданчиком для важливих зустрічей. Там виступив режисер Олег Сенцов. Колишній політв'язень Кремля поділився з учасниками зустрічі баченням вирішення економічних проблем в Україні. Треба, щоб вони побороли корупцію, щоб у нас в Україні було верховенство права, щоб кожен інвестор чув себе захищеним, щоб у нас були прозорі, чіткі правила гри і перспектива. Ми переможемо. Говорити про швидку перемогу – це омана себе та других. Ця перемога не буде швидкою. А головною зіркою форуму, як і першого дня, стали президент США Дональд Трамп і його команда. Говорили про безпеку в інтернеті, цифрове оподаткування та дипломатичні взаємини з іншими державами. Зокрема, американський лідер уперше після загострення ситуації на Близькому Сході мав нагоду поговорити з президентом Іраку. А ще Трамп всіляко відбивався від критики з приводу бездіяльності в порятунку планети і запевнив, що до його країни не може бути жодних претензій. Ірина Іванова, телеканал Інтер. Сьогодні Володимир Зеленський з офіційним візитом в Ізраїлі. Втім, власне, на Всесвітньому форумі пам'яті Голокосту присутній не буде. Як написав глава держави у Фейсбуці, українська делегація передала свої місця тим, хто пережив цю трагедію, через обмежену кількість учасників не зміг потрапити на це зібрання. Планується, що в Ізраїлі глава держави проведе зустріч з керівництвом країни та представниками місцевих ділових кіл. П'ятий Всесвітній форум пам'яті Голокосту присвячений 75-й річниці звільнення концтабору Аушвіц. У ньому візьмуть участь понад 40 світових лідерів. Виступатимуть президенти Франції, Німеччини, Російської Федерації, а також віце-президент США Майк Пенс. Задля безпеки гостей поряд з будівлею, де відбувається офіційна частина, частково обмежили рух. За порядком стежать понад 6,5 тисяч правоохоронців. Держсекретар США Майк Помпео найближчим часом планує відвідати Україну. Про це він заявив в інтерв'ю для американського Bloomberg TV. За його словами, приїхати в Україну він планував ще раніше, утім не зміг через загострення ситуації на Близькому Сході. Напередодні в американських ЗМІ з'явилася інформація, що Помпео прибуде до Києва 30 січня. Від початку епідсезону від грипу померли 11 українців. У містах оголошують карантин. Від сьогодні і до 3 лютого навчання призупинили у школах Кам'яниця-Подільського. На вимушених канікулах і учні 29 шкіл Кропивницького. Ще у 5 школах оголосили карантин сьогодні.
Тим часом екстрений брифінг щодо порушення китайського коронавірусу сьогодні проведуть у Києві. Актуальну інформацію громадянам мають надати представники МОЗ та Всесвітньої організації охорони здоров'я. Сьогодні ж на засіданні в Женеві ВОЗ має вирішити, чи оголошувати надзвичайну ситуацію через поширення нового коронавірусу в Китаї. Спалах недуги зафіксували ще торік у грудні у місті Ухань. Вона вже забрала життя 17-тьох, а кількість інфікованих перевищила 400 людей. Напередодні в Женеві скликали екстрене засідання ВОЗ щодо загрози нової епідемії. Утім, остаточне рішення мають ухвалити сьогодні. Якщо надзвичайний стан все-таки запровадять, він буде шостим за останні десятиліття, як це було раніше зі свинячим грипом та вірусом Еболи. Сьогодні в рамках засідання відбулося обговорення нового коронавірусу, але нам замало інформації для ухвалення остаточного рішення. Тож нам необхідно провести ще одне засідання. Рішення про надзвичайний стан у галузі охорони здоров'я викликає міжнародне занепокоєння, тому його треба ухвалювати лише після ретельного розгляду всіх доказів. Новий вірус уже зафіксували в Австралії, Філіппінах, Таїланді, Японії, Південній Кореї, США та Росії. Лікарі підтвердили, недуга передається від людини до людини. У китайському місті Ухань, звідки і розповсюдився вірус, зачинили аеропорти і вокзали. По інший бік кордону теж на поготові. Особливу увагу приділяють перевірці пасажирів з Китаю. У Сполучених Штатах, Росії, Мексиці щойно бачать недомагання у пасажира з Китаю, одразу госпіталізують. Зберегти спеціалізовані санаторні школи по всій Україні вимагали майже 200 мітингарів біля Офісу президента. Згідно з новим законом про повну загальну середню освіту, з 1 вересня спеціалізовані санаторні школи мають припинити набір учнів, а 2024-го ці заклади стануть ліцеями. І дітей там не лікуватимуть. У ситуації розбирались наші журналісти. Одні лежать, інші сидять. Саме так відбувається навчання в Черкаській спецшколі номер 14. У всіх учнів закладу сколіоз тієї чи іншої форми. Для того, щоб розвантажити нашу спину, ми лежимо 20 хвилин на топчанах і 20 хвилин сидимо. Це допомагає нашій спині, і цим ми розвантажуємо її. Окрім звичних уроків, щодня в розкладі лікувальна фізкультура і фізпроцедури. Разом із викладачами тут працюють 38 медиків. Школа обласного підпорядкування. Тут навчаються 554 школярі з усієї Черкащини. Для них працює гуртожиток. Старша донька Анатолія Лихолая вже закінчила цей заклад. Молодша Надія у 9 класі. Сколіоз в обох дівчат, каже батько, виявили ще в 10-річному віці. Завдяки фахівцям школи прогресування хвороби вдалося зупинити. Це хвороба невиліковна. Але якщо її призупинити вчасно, то вона не буде прогресувати, і тоді дитина, майбутньому доросла людина, може вести здоровий спосіб життя. Але з 1 вересня 14-та школа, як і всі спеціалізовані санаторні навчальні заклади України, приймати таких діток не зможе. 16 січня Верховна Рада проголосувала за їх реформування. Згідно з новим законом про повну загальну середню освіту, до 2024 року школи-інтернати перетворять на ліцеї, а медперсонал – звільнять. По даним всім статистичним, в нашій тільки Черкаській області кожна п'ята дитина стоїть на обліку саме по сколіотичній хворобі. По останнім дослідженнях 23% дітей в нашій Україні мають сколіотичну хворобу. Це найвищий показник в Європі. Таких спеціалізованих шкіл на Черкащині 5. На їх утримання третину грошей виділяли як освітню субвенцію, решту фінансувала область. Щодо санаторних шкіл, я думаю, що можливо рішення передчасне. І, можливо, варто було б вийти таким шляхом, що дозволити власнику, а власник є обласна рада, якщо вони вважають, що на відповідній території є необхідність надання послуг дітям саме отаких, щоб вони могли це робити за свій рахунок. Батьки учнів та викладачі спеціалізованих санаторних шкіл з усієї України прийшли на акцію протесту до Офісу президента. Ми хочемо відстояти права дитини, так як нас навчаються діти хворі, серцево-судинні захворювання. Ми маємо відстоювати їхні права. До мітингарів вийшов консультант Офісу президента і пообіцяв зареєструвати колективне звернення. Анастасія Старовойт, Юлія Жешко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Однорічній Вероніці Зварич, яка вже перенесла 5 операцій, із них 2 трансплантації печінки, потрібна наша із вами допомога. Щоб жити, дівчинка
терміново потребує ще однієї, шостої праці на нирці. Грошей на неї рідні Вероніки не мають. Батьки не заплатили за другу трансплантацію, тож допоки не сплатять борг, медики оперувати Вероніку відмовляються. Про це розпечинки у дитини батьки Вероніки дізналися через 6 місяців після її народження. Щоб врятувати життя малечі, медики провели трансплантацію. Дівчинку із критичною вагою 6 кілограмів прооперували бельгійські хірурги. Була донором я для Веронічки. Ми зробили, все було добре, операція пройшла успішно, але потім через декілька днів рецидив. Там потрібен рецидив, не виводився жовч. Не виводилась, і вона температурила. За півроку дівчинці провели ретрансплантацію, а також 3 операції. 2 на аномальні судини та на розщеплену губу із піднебінням. Ти чого плати можеш? Мама тобі зайчик, мама тобі песика дасть, давай. Песик, так. За першу трансплантацію печінки дитини батьки заплатили 134 тисячі євро. Із них 80 переказав анонімний благодійник. Ну і потім була друга ретрансплантація печінки. Було виставлено рахунок 115 тисяч євро. Це теж дуже велика сума і зібрати не можемо. Зараз на даний час зібрано 89 тисяч євро. Наразі, щоб дівчинка жила, потрібна 6-та операція на нирці. Львівські медики кажуть, за 7 років лікування дітей із цирозом печінки випадок із Веронікою найскладніший у їхній практиці. Дитина з трансплантованим органом постійно перебуває в стадії імуносупресії. І рецидивуючі запальні захворювання нирки – це величезний ризик для ретрансплантованого органу. Тому вона буде вимагати дуже в такому періоді вона вимагає дуже швидкої корекції вродженої вади нирки. Медики з Брюсселю дівчинці дали 6 тижнів. За цей час батьки Вероніки повинні закрити борг 26 тисяч євро та назбирати ще 20 тисяч на чергову операцію. Ми не маємо таких коштів. Для нас це є дуже велика сума, захмарна, щоб зібрати ті кошти. Ми вже всі, які гроші мали, вже всі нас вичерпані. І тому і всіх дуже людей просимо допомогти нам, хто як може. Ми не справимось самі. Анастасія Старовойт, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер, Львів. Допомогти Вероніці можете і ви. Для порятунку дитини важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Масштабна пожежа у Нижньодніпровському національному парку на Одещині загорілася у районі водозабірної станції Дністер, що живить Одесу. На площі близько 15 гектарів чимало окремих осередків займання горить очерет. За свідченнями очевидців, полум'я видно за багато кілометрів. Рятувальники не можуть його загасити, адже для роботи на заболоченій місцевості бракує спецтехніки. Інформації про постраждалих наразі немає. 4 тисячі доз, майже на 500 000 гривень. На Тернопільщині правоохоронці затримали групу наркодилерів. Марихуану, амфетамін, метамфетамін та інші психотропи злочинці збували через інтернет-магазин. Організував незаконний бізнес місцевий 31-річний житель. Чоловік працював із 10 спільниками. Своїх клієнтів наркоторгівці шукали через інтернет, працювали більше року. Під час обшуку правоохоронці виявили у них майже кілограм психотропних речовин та обладнання на 250 000 гривень. Один місцевий житель міста Тернополя організував сайт, створив щодо збуту наркотичних засобів та наркотичних речовин в місті Тернополі. Спочатку сайт організував сам, його адміністрував, займався закладками. Подальшому він залучив до своєї злочинної діяльності також місцевих жителів міста Тернополя, яким постачав наркотичні засоби, і останнє займалося їх закладками в місті Тернополя. На Кіровоградщині лісівники разом з чорними лісорубами незаконно пиляли дерева. Про це повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Протиправне вирубування багаторічних дерев цінної породи дуба виявили на території лісництва в Онуфріївському районі. Правоохоронці спільно із співробітниками СБУ. Завдані збитки встановлюють. У самому підприємстві Онуфріївське лісове господарство проведено обшуки. Наразі вирішується питання щодо повідомлення винним про підозру. Один українець загинув внаслідок потужного шторму «Глорія», який вже 4-ту добу лютує в Іспанії. Це 55-річний чоловік, який жив у Валенції. Загалом стихія забрала життя 9 людей. Більше про наслідки руйнівної стихії у наступному сюжеті.
Потужний шторм Глорія вже четверту добу лютує над територією Іспанії. Він приніс із собою сильний вітер з поривами до 130 кілометрів за годину, зливи, снігопади та аномально низьку температуру. У Барселоні жителі ледь переміщаються вулицями. Усюди повалені дерева, на набережній кам'яні брили, винесені на берег величезними хвилями. У розташованій неподалік Жироні рівень води в міській річці різко піднявся. Місцеві жителі побоюються, що найближчим часом вона може вийти з берегів і затопити підвали і перші поверхи будівель. Сотні тисяч людей залишилися без електрики. Зараз, хоча вода й піднялася, я спокійна. Що буде завтра, не знаю, але сьогодні ситуація не така критична. Якщо бути обережним та вживати запобіжних заходів, в принципі, нічого серйозного не повинно статися. Набагато південніше в місті Кульєра на пляж прибій викинув сотні мертвих рибин. Туристи з Великої Британії, що зупинилися тут в своєму трейлері, розповіли, минула ніч була однією з найстрашніших в їхньому житті. Це один із найлютіших штормів, які мені довелося пережити. Вода підступила до трейлера. На щастя, рятувальники прибули вчасно. Жахлива ніч і жахливий день. Ми не бачили сонця вже кілька днів. А гірські райони країни засипало снігом. Через снігові кочугури заблоковано більш як 2,5 тисячі кілометрів автошляхів. Нам довелося провести тут кілька днів. Хотіли виїхати, але не змогли, бо снігу все прибуває. Завтра подивимося, чи зможемо нарешті вирушити додому. Через негоду усі надзвичайні служби працюють у посиленому режимі, а влада закликає мешканців 30 провінцій бути готовими залишити свої домівки будь-якої миті. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Один загиблий, п'ятеро зниклих безвісті. Так закінчився відпочинок для групи французьких туристів у Канаді. Вони на снігоходах каталися на озері у канадській провінції Квебек. Проте туристи проігнорували спеціальний маршрут і гайнули водоймищем навпростець. У результаті кілька снігоходів провалилися під лід. Ті, хто замикав колону, встигли зреагувати на небезпеку і витягли з холодної води одну людину та викликали допомогу. На озері триває пошуково-рятувальна операція. Легкомоторний літак розбився у аеропорту штату Каліфорнія. Загинули четверо людей, які перебували на облавку. За словами очевидців, під час злету повітряне судно в'їхало в огорожу та зайнялося. На місці авіатрощі працюють експерти та рятувальники. За попередньою версією, пілот не розрахував дистанцію, необхідну для злету. Німеччина повернула законним власникам викрадені нацистами твори мистецтва. Йдеться про три картини. На церемонії у Берліні їх вручили спадкоємці єврейської родини, які вони належали до Другої світової. Дві роботи виявили у так званій колекції Гурлітта. У листопаді 2013-го арт-скар виявили у мюнхенській квартирі відлюдника Корнеліуса Гурлітта, сина нацистського арт-дилера. Там знайшли 1500 робіт знаменитих художників, які вважали втраченими при бомбардуванні Дрездена у 45-му. Щодо третьої картини, яку повернули, то вона перебувала в будинку приватного колекціонера. 100-метрову піцу спекли в одному з ресторанів Сіднея, щоб віддячити пожежникам, які гасили ліси в Новому Південному Уельсі. Щоб приготувати довжелезну страву, кухарям знадобилася конвеєрна піч та 4 години часу. У результаті вийшло 4 тисячі шматочків. Вторговані за піцу гроші пожертвували службі боротьби з лісовими пожежами. Відпустка ссавців у Мексиці. Безпілотник зафільмував 6 сірих китів поблизу збережжя мексиканського штату Нижня Каліфорнія. Велетні вирушили з холодних вод Арктики до теплих країв. Їхня, так би мовити, відпустка найдовша серед ссавців. Триває з квітня. З кінця листопада по квітень. Щоб поплавати у теплих водах, сірі кити долають понад 10 тисяч кілометрів в обидва боки. І на цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра на Інтері.